хлопці та дівчата! В ефірі телепрограма Kids English Club. Мене звати Оля, а поруч зі мною мої маленькі та розумні помічники Поліночка. Привіт! Та Женя. Привіт! З якими ми продовжуємо подорожувати англійською абеткою. В минулій програмі ви вже вивчили четверту букву англійської абетки. Дітки, давайте зараз поглянемо на малюночок та скажемо, як звати її? Ді. Молодці! Вірно, цю букву звати Ді. А сьогодні наш потяг Kids English Club вирушає у наступну подорож. Сьогодні ми завітаємо в гості до п'ятої букви англійської абетки. Давайте ще раз поглянемо на малюночок та з нею познайомимось. Дітки, цю букву звати І. Давайте разом скажемо, як звати її. І. Схожа на гребінчик наша буква І. Ось вона, знайомтесь, любі дітлахи. А щоб краще запам'ятати нашу букву, я підготувала для вас дуже цікаві малюнки. Давайте поглянемо. Так, ось наш перший малюночок. Подивіться уважно на нього, подивіться. Бачиш, що тут зображено? Гребінець. Гребінець, правильно. Поліночка, а для чого нам потрібен гребінець? Щоб розчесувати довге волосся. Правильно, щоб розчесувати довге волосся. Женю, а тепер ти скажи, для чого нам потрібен гребінець? Щоб волосся було гарним і блискучим. Гарним та блискучим, який ти розумний. Так, дітки, а якщо уважно подивитися на малюночок, то на що схожий наш гребінець? На букву І. На букву І. Вірно. Але це ще не все, тому що в мене сховався ще один малюночок. Давайте поглянемо і скажемо, що тут зображено? Корабель. Так, вірно. Поліночка, а де можна побачити корабель? У морі. У морі, правильно. Женя, ти знаєш, де ще можна побачити корабель? Можна побачити корабель у річці. У річці. Все вірно. Дітки, а якщо ось так перевернути наш кораблик, то на що він схожий? На букву І. Молодці! Які ви розумники! А для того, щоб краще запам'ятати нашу букву І, давайте її напишемо. Для цього нам знадобиться аркуші паперу, ручки, олівці або фломастери. Тож давайте разом з нами, наші маленькі телеглядачі. Покажіть свої малюночки, я подивлюсь, що у вас отрималось. Ось так, молодці, так гарно у вас все вийшло. Я сподіваюся, що і у вас все отрималось, наші маленькі телеглядачі. А для того, щоб міцніше подружитися з нашою буквою І, треба запам'ятати просте правило. Дітки, ви готові? Так! Тоді уважно слухайте. У відкритому складі англійська буква І читається як в алфавіті. І. У закритому складі англійська буква І читається як Е. Я ж казала, що ви розумники. А ви знаєте, що буква І дуже полюбляє уважних дітей? Скажіть мені, а ви уважні? Звісно! Тоді зараз я
це перевірю. Дітки, давайте з вами пограємо в гру. Називається вона «Спіймай рибку в морі». Що ми будемо робити, зараз я вам розкажу. Ліву руку я тримаю паралельно підлозі. Це буде море. А тепер давайте одразу запам'ятаємо, що рука англійською це буде hand. Давайте разом повторимо. Hand. Голосніше. Hand. Молодці. А море англійською буде sea. Давайте ще раз разом скажемо, як буде море. Sea. А тепер повторимо, що рука це hand, а море sea. Молодці. Права рука це рибка, яка вистрибує та пірнає в море. Англійською рибка буде fish. Давайте разом скажемо fish. Молодці. Тепер дивіться, що ми будемо робити. Рибка буде вистрибувати з моря. То вистрибувати, то пірнати, то вистрибувати, то пірнати. Як тільки рибка буде вистрибувати, вам необхідно блиснути в долоні. А якщо рибка буде пірнати, то ми сидимо дуже тихесенько і нічого не робимо, добре? А якщо рибка буде все частіше і частіше вистрибувати, вам треба швидше і гучніше блискати в долоні. Давайте поблискаємо разом. Ось так, молодці! Ну що, пограємо з вами? Так! А тепер будьте дуже уважні. Поїхали! Уважні будьте! І швидше, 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 швидше! Молодці! Що, ще раз пограємо? Уважно будьте. Ловили? Давайте ще раз. Швидше, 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 швидше. Ловимо, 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 ловимо рибку. Молодці. А тепер давайте поаплодуємо один одному. Ось так. Щоб краще запам'ятати слова, давайте ще раз їх повторимо. Увага на екран! Море. Sea. Sea. Рука. Hand. Hand. Риба. Fish. Fish. Дітки, а для вас я підготувала дуже незвичне завдання. Сьогодні ми створимо картину, незвичну картину з гудзиків. Ви хочете дізнатися, як це робити? Так! А тепер гучніше. Так! Для майстер-класу нам потрібні клей, кольоровий папір та гудзики. Зараз ми на кольоровому папері за допомогою клею напишемо букву «І» та обклеїмо цю картину гудзиками. Ну що, ви готові починати? Так! Ну тоді скоріш починаємо! Дітки, а тепер покажіть, що у вас вийшло. Так, молодець, вже не дуже гарно отрималось. Поліночка, що в тебе? Ти ж все отрималось. Ось наша буква І. Дітки, ви її запам'ятали? Так.
Молодці! Ну що, а нам вже пора прощатися. Сьогодні ми разом з Поліночкою та Женею вивчили п'яту букву англійського алфавіту. Це буква І! Молодці! А також ми вивчили, як англійською буде рука, море та риба. Давайте ще раз поглянемо на екран та повторимо ці слова. Море. Сі. Сі. Рука. Hand. Hand. Риба. Fish. Fish. А наш потяг Kids English Club рушає далі. Так що слідкуйте за нашими подорожами. Бувайте!